Від початку війни на сході країни батько і син Олександр Старший і молодший Таргонський доправляють допомогу для наших військових у всі гарячі точки бойових дій. Я знайшов свою нішу в цій війні. Я приношу пользу для своего государства и для своего народа таким образом, тем, что я помогаю армии защищать нашу страну, защищать целостность нашей страны, защищать нашу нацию. Вирішив займатися, тому що хлопці потребували допомоги. Тому що коли це все почалась війна, наша армія була реально голобоса. Нема було що вдягнутися хлопцями, нема було що їсти. Тому ми прийняли таке рішення, що ми повинні допомагати їм. З цього все почалося, і потім стало так, що ми в це діло втягнулися. Ми раніше взагалі планували це, знаєте, як там допомогти одному підрозділу, там, а там далі як буде. Але в це втягнулися, і вже більше року ми цим займаємося. Більше 20 разів волонтери Таргонські побували на сході. І щоразу з нетерпінням чекають наступної поїздки. Не лише вони, але й хлопці, яким допомога усіх нас там дуже потрібна. Дуже радіють хлопці. Навіть ось останній випадок, коли ми були у наших розвідників з 30-ки, ночували у них, а зранку прокинулось, да, вивантажувалось їм. І один з бійців захотів зробити подарунок мені особисто. Да, він достав з карману, який біля серця, з нагрудного кармана внутрішнього, достав файлік. В цьому файліку було три речі. Це був дитячий лист, це був ось цей шеврон, який він мені подарував, і монета ювілейна, гривня з Днем Перемоги. Він віддав цей шеврон, віддав монету, а дитячий лист загорнув знов і положив собі в кишеню. Тобто для них це дуже важливо, дитячі листи та дитячі малюнки. За понад рік такої роботи багато чого змінилось. З Олександра Молодшого війна, за його словами, зняла рожеві окуляри. Очевидні речі стали зрозумілішими, і з тими знаннями жити стало важче. Змінилося ставлення до людей, тому що є два різних життя. Одне життя тут мирне, а друге життя там. Там, на війні, у хлопців є все чітко. Вони знають, ти друг, ти враг. Там немає такого, що хтось під ковром там щось там замишляє, там, чи якісь домовленості є. Ось це, мабуть, змінилося ставлення до людей. Я побачив, що насправді, хто є хто. І Олександр Таргонський старший, як волонтер, зазначає, що українські військові досі потребують допомоги небайдужих людей. Проте зібрати її дедалі складніше, адже люди виснажені війною. Проте Олександр зрозумів найважливіше, що саме на сході знаходяться зараз справжні патріоти. Для мене, як для волонтера, ну, я думаю, що нічого не змінилось. Я єдине, що убедився, що наш народ – це великий народ, і наша нація – це велика нація. Наші воїни – лучші, і всі готові, ті, хто там зараз на війні, готові віддати життя і повністю кров до кінця своєї каплі за цю країну. А что для меня еще изменилось? Я за этот год увидел, что у нас пока еще на Украине, к сожалению, не родился ни Шарль де Голь, ни Маргарет Тэтчер, ни Лех Валенса. Нету у нас. И политика – это очень грязное дело. Вот это то, что за этот год я убедился.